Різдво – величне свято як для дорослих, так і для дітей. Маленькі тернополяни впродовж 2 днів у Палаці культури «Березіль» дивилися новорічні вистави, які підготували Тернопільський національний економічний університет та Центр народної творчості, а також отримували подарунки. Наймолодші ж до свята готувались особливо ретельно. І улюблених героїв казок, а також глядачів телеканалу ТВ4 потішили віршами та віншуваннями. Я Снігурка люблю діти, влада свято як і ви. Я люблю мороз, і вітер, і замети снігові. Всі, засіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя, здоров'я, я вам бажаю. Люби зиму твоя, всіх вонавала, я дитівала. Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. А Різдво Христове вас благословляє, Бог ся роздає. Такі новорічні ранки для тернополян традиційно організовує впродовж новорічно-різдвяних свят Тернопільська міська рада спільно з мистецькими колективами міста. Діти мають змогу подивитися цікаві вистави за участю провідних акторів нашого міста, митців з цікавим сюжетом, з цікавими героями, з декораціями, які постійно оновлюються. Проводяться такі ранки в Палаці культури «Березіль» і загальна чисельність глядачів більше як 4 тисячі. Кожен з них отримує подарунок, солодкий подарунок від Тернопільської міської ради.